Ekscelencjo, Otče Metropolito, я дуже радий, що і Запоріжжя, і вся Україна має митрополію, яке і серце є тут, у Львові. Дорогі брати у священстві, двохобряді, дорогі монахині, брати і сестри, зібрані на особливої літургії в особливому місці, в якому святий Йоанн з Дуклі діє. Маємо дуже важкі часи, а небо тоді має можливість проявити свою міць. І навіть там, в окопах, на фронті, на сході, я бачу, як наші воїни говорять, що в окопах на фронті немає невіруючих. Всі віримо і всі ми є з'єднані. Можна сказати, що немає навіть обрядів. А є одне хрещення, одна віра, тому що є один Бог. І святий Йоанн з Дуклі, який сьогодні нас запросив, а мене запросив устами митрополіта М'ячеслава, він радіє сьогодні. Бо коли ми є разом, коли ми триваємо в любові, тоді Бог діє. Ми дозволяємо Богові діяти, коли ми є разом, коли є любов, коли є пошана, коли ми живемо в правді, коли є справедливість. Тоді відкриваються двері неба, і Бог сиває величезну благодать. В першому читанні ми почули з книги Сираха: «Сину, виконуй діва свої скромно, і полюбить тебе людина, Богові мила». Покора, скромність подобається Богові і людям. Нам приємно бути з людьми покірними, які мають скромність в своєму серці. Найпокірніша була пречиста Діва Марія на землі і залишається такою в небі назавжди. І тому і Господь Марію підіймає, тому що вона завжди була десь там в тіні. Хотіла бути, але маючи найчистше серце, подобалася Богові, і Бог її підіймає все вище і вище, можна сказати так, історія церкви продовжується, так Бог дає нам величезні знаки, як Він хоче нам через Марію подарувати всі благодати. Сьогоднішній святий, заради якого і просити допомоги, до якого ми прийшли, святий Йоанн з Дуклі, він був особливо покірною людиною. І Бог діяв через Його Слово, тому що Його проповіді були надзвичайно сильнішими. Та Його покора якби відкривала двері, і Бог діяв через кожне Його Слово, яке доторкалося до глибини людських душ, які Його слухали. І в сповіді Його настанови. І молитва, в якій він потім просив Бога для тих, кого він зустрів, кого посповідав, до кого говорив. І все це він потім віддає ще Богові покутою, умертвінням свого тіла, коли на одиниці розмовляє довго з Богом, вирішуючи питання тих, хто до нього звернувся за допомогою. І тому діяв при житті, і люди бачили міць
Бога, яка проявляється в слові і в ділі святого Іоанна, але смерть не закінчила цієї діяльності. Після смерті і у Львові, і з часів Хмельницького пам'ятаємо події, як Бог діяв через святого Іоанна. Бог діяв, і Бог діє дуже сильно і одночасно делікатно. Делікатність Бога залишає нам місце на віру. Якби схований під покровом делікатності, Бог діє дуже сильно, але завжди схований, щоб залишити місце для моєї віри. І його улюблений син, святий Іван, також покірний, сильний, тому що Бог наповнює його незвичайною силою, і люди це відчувають. Сьогодні, дивлячись на життя і на те, що було після смерті, тобто народження для неба святого Іоанна з Дуклі, бачимо, як Бог терпеливий, як довго очікує. Все, що ми вирішили без Бога, будь-яка несправедливість, нам здається, а Бог нам поблагословив, ми щось зробили там несправедливо, але Бог, воно пройде, я Бога попрошу прости. Ні, тут треба направити деякі речі. І святий Іоанн нам показує, що Бог терпеливий, довго чекає, але чекає, хоче нас зробити щасливими в правді та в любові. І тому 29 вересня, день народження для неба святого Іоанна з Дуклі, в майбутньому, через більше, ніж 500 років, буде днем народження для послуги архієпископа, нашого митрополіти. Був висвячений, консекрований для Львова 29 вересня. В день народження для неба Іоанна з Дуклі. А ще до того, зі святим Іоанном Павлом ІІ приїжджав вже як його секретар і був на канонізації 25 років назад. Тобто Бог має свій план. І тут Бог показує так, як в житті Анджея Боболі, гляньте, скільки років пройшло, а він діє. Падре Піо діє. І Іоанн з Дуклі діє. І це місце, ця святиня, цей костьол має бути таким дуже чітким знаком для Львова, що Іоанн з Дуклі тут діє, що він тут був. І він також хоче нам щось сказати. Треба, щоб вуха відкрили і народ, який хоче молитви об'єднаної в любові, але також треба, щоб почули, що Іоанн з Дуклі хоче сказати можновладці цього міста, цієї області, можновладці, в якій владі, які мають владу над всім, що є тут. Це дуже важливе для нас. Тому що йдуть нові часи, щоб ми не залишилися десь в сторінці, щоб історія не висміяла нашу позицію. Тому що деякі речі треба робити по-новому, що деякі речі не пройдуть. Не пройде то, що було при радянській владі, бо будуть сміятися. Несправедливість не пройде вже. І про це також говорять нам
хлопці, які віддають своє життя там на сході, на фронтах. Вже несправедливість не пройде. Будемо вмирати, будемо віддавати своє життя, але на деякі речі не даємо згоду. І також в духовному сенсі. На деякі речі вже історія не дасть дозволу. Вже не пройдуть деякі речі. Треба буде направити, подивитися по-іншому, по-новому. І тоді або церква буде зростати, і будуть нові святі, такі як Іоанн з Дуклі, або будуть храми пусті, будуть продавати, так як це роблять в Нідерландах, в Німеччині, в Франції, святиню купив один, зробив книжковий магазин, потім збанкрутував, купили другий, а потім вже третій, вже зробили нічний клуб. Тому що як ми з духовної точки зору не подивимося на реальність сьогоднішню, в якій Бог хоче нам допомогти, Бог хоче нам гарно вийти з усіх ситуацій, з комплікованих історій. Але треба мати очі відкриті по-новому, тому що ця війна буде початком відродження і структур державних, не тільки в Україні, прийде нова влада, не тільки в Європі, а в усьому світі. Це є війна за нову цивілізацію любові, яка була нищена неправдою і несправедливістю. І нам треба усвідомити собі це, бути відважним, мріяти про гарне майбутнє та піднятися вверх, деякі ланцюги порвати, традиції, як той говорить, а це наша ідентичність. Яка ідентичність? Ідентичність – це є Євангеліє наше, християн ідентичність. Оце є. І цього Бог очікує від нас. Все інше піде до ламуса. І тому Іоанн з Дуклі – покірний монах і сильний слово, покутник, сповідник. Хоче нам сьогодні сказати, що час маємо дуже важливий, і цього часу немає багато. Або ми пробудемось до нового мислення і до нового майбутнього, в якому буде також один із пріоритетів бути єдиним, одним цілим, що навіть і обряди мають бути в тіні. Розмовляв я з одним з кардиналів, деякі з нього посміялися, бо він говорить, від мене, якби залежало, я би всі обряди об'єднав, тому що поки не буде одного обряду, не буде повної єдності. Завжди хтось буде говорити, це чуже, це не наше, це треба забрати, це не так. Поки ми від цього не відійдемо, то будуть наші храми також пустими. І сьогодні Іоанн з Дуклі нам про це говорить, що з покорою в серці встати на коліна всім перед Богом і просити, щоб цей хаос і війна, і хаос, який нас очікує в економіці, в відношеннях міжнародних, щоб ми були серед тих, які подобаються Богові. А тих, які йому подобаються, як Іоанн з Дуклі, він захистить. І їхня правда, те, що вони проголошують, буде реальністю в майбутніх поколінь. Дякуємо Богові за життя, за святість Іоанна з Дуклі і сьогодні. Мені так здається, що навіть ще актуальніше його послання, аніж в 15 столітті, коли він ходив і тут молився, тут сповідав
ходив по Львові, з любов'ю дивився на всіх людей. Всі для нього були рідними, як рідні брати і сестри. І так сьогодні він є між нами. Нехай допоможе нашій Україні перемогти в цій війні, тому що це війна за визволення всього світу. Це не тільки справа України, але також це війна за нове майбутнє, в якому, як ми добре прочитаємо шепот Бога, який нам хоче щось сказати важливе, до серця кожного з нас шепче Господь: «Будь при моєму серці, я переможу, ти будь зі мною, тримайся мене близько, зло тебе не подуває, якщо будеш біля мого серця». А також непорочне серце Діви Марії хай обороняє нас, нашу державу, нашу нинішню Україну, цей храм, це місто, цей костьол, всіх, хто тут молився перед віками сьогодні, і нехай буде перемога Отця Небесного через серце Ісуса, серце Марії, через заступництво святого Йоанна з Дуклі в наших серцях і у всьому світі. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Отця неба і землі. І